Служба безпеки України викрила посадовців комунального підприємства Черкаської районної ради на розкраданні ввірених їм на зберігання корисних копалин. За даними слідства, посадовці організували незаконну реалізацію масштабних партій піску комерційним структурам. За попередніми оцінками, сума збитків становить понад 1,6 мільйонів гривень. З метою приховати справжні обсяги торгівлі, посадовці комунального підприємства вносили у бухгалтерську документацію недостовірні дані щодо об'ємів продажу корисних копалин. Гроші від комерсантів вони отримували готівкою. За попередніми оцінками, сума збитків наразі становить понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. У межах кримінального провадження тривають слідчі дії для встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності всіх осіб, причетних до незаконної реалізації надр. Документування оборудки проводили співробітниками управління СБУ в Черкаській області під координацією Головного управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки, Служби безпеки України та процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури.